Вітаю вас, глядачі Суспільного та слухачі Українського радіо «Лтава». Це тема дня. Минає тиждень після Великодня, і більшість із нас поспішає прибрати на могилах своїх рідних, тому що вже наступний тиждень, перші дні наступного тижня – поминальні. Дехто вважає таким понеділок, хтось називає, що правильно поминати померлих на 9-й день після Воскресіння, тобто у вівторок. Звідки ці розбіжності, навіщо ми поминаємо померлих та як підтримати людину, яка пережила втрату? На ці та інші запитання будемо шукати відповіді у психолога та священника. Тема програми – поминальні дні, традиції та заборони. За нашим круглим столом сьогодні священник храму преподобного Серафима Саровського, отець Сергій Пашко та психолог, який працює із втратами, Олександр Тимошенко. Доброго вечора вам. Доброго вечора. Який день наступного тижня правильно вважати поминальним? Понеділок, який так і називається поминальним, чи все ж таки вівторок, 9-й день після Воскресіння? Якщо ми беремо регіональну практику нашої полтавської землі, то, звичайно, це буде поминальний понеділок, як і говорять у народі. Згідно церковному уставу, поминальний день – це вівторок. Скажімо так, особливість у цьому суто богослужбова, оскільки недільна служба, вона ще присвячена тижню Антипасхи і тобто наступного тижня після самої Пасхи, і вечірня служба в цей день також вона присвячена цим, скажімо так, ідея цього богослужіння, вона переплітається із цими всіми темами. А от понеділок, вечір, це, скажімо так, перший вільний день, який уже починає після пасхальний цикл богослужбовий, і це якраз, ну, скажімо так, найзручніший момент для того, щоб згадати про своїх померлих рідних. Угу. І чому день вівторка називається Радуниця? В деяких регіонах це не прижилась, ця назва на Полтавщині також, але це, ну, поширена назва. Ви знаєте, справа в тому, що коли ми говоримо про християнство і коли ми говоримо про поминання померлих і взагалі питання, скажімо так, життя після смерті, загробного життя, то ми відразу говоримо все-таки про Христа, оскільки головний він у християнстві, головна його жертва, головне його воскресіння і та надія, оскільки Христос є надія для вірних, в якій кожний віруючий, він, вірячи в Христа, вірить в те, що він буде також Христос його воскресить в певний потрібний момент, коли це буде необхідно. І тому сама назва Радуниця, вона пов'язана з тим, що згідно вчення церкви, Христос своєю жертовною смертю, скажімо так, після смерті, він сходить у пекло і він його руйнує повністю. Ми навіть маємо, скажімо так, історично ікони, древні ікони Воскресіння Христа, на яких зображений Христос, який стоїть на воротах пекла, які попрані, які лежать зломлені, навіть намальовані такі схематичні запори ада, тобто такі ключі, замки розбиті, і Христос за правою і лівою рукою виводить звідти всіх тих, які відгукнулися на його проповідь, всіх тих, яких признали його Богом. Тобто, починаючи від Адама і Єви, всіх старозаповітних праведників, і є церковне вчення про те, що оця проповідь Христа у пеклі, вона не має свого кінця, тобто вона завжди є. І радість померлих в тому, що Христос воскрес, він визволив їх із оцієї влади пекла, яка панувала над людиною з моменту її гріхопадіння. Тому називається Радуниця. Тобто ми раділи воскресінню Христа тут, будучи на землі, на цьому світі. У нас є надія в ньому. Тобто ми на нього надіємося, що ми нікуди не дінемося, а ми будемо жити вічно разом із ним. А також і померлі, оскільки вони також нікуди не ділися, вони існують з Богом, скажімо так, у іншому світі. Але для них це також радість, оскільки проповідь Христа, вона продовжується, і кожен померлий, який, ну, скажімо так, самовизначився на цьому світі, він має змогу, уже не тільки надію, як ми, а уже змогу, реальну змогу вічного життя разом із Богом. Все ж таки є принципова різниця, коли поминати, після Пасхи, понеділок чи вівторок? Чесно кажучи, я думаю, що дуже принципово до цього не варто підходити, оскільки, ну, такий навіть технічний момент, багато дуже людей і понеділок, і вівторок, робочі дні, в них просто немає змоги відвідати кладовище. Але, знову ж таки, важливо розуміти те, що поминання християнське, воно в першу чергу в молитві за свого померлого. В деяких цвинтарях спостерігаємо пікніки цілі, збираються люди родинами, влаштовують застілля. Чи варто підтримувати таку традицію? Мені здається, що
ну, скажімо, завжди потрібно, ну, так, трохи розсудливо до цього відноситись, оскільки коли ми, ну, я навіть сам робив такий експеримент, будучи на цвинтарі, ми служили панахиду, а потім я у людей запитував, а навіщо ви тут зібрані? Вони кажуть, ми поминаємо. Я запитую їх, а що це означає? І кожен в якусь свою версію проговорює. Тобто навіть такого точного розуміння цього питання просто немає. Я думаю, що в принципі, це зробити можна, але дуже велике питання, чи це буде коректно в даному случаю, в даному випадку. Можна нести їжу чи якісь речі, там в селах прийнято залишати хустинки, там якісь рушники на кладовищі. Можна це робити? Також, ну, скажімо так, що стосується взагалі поминальної трапези, то це нормальна практика, яка полягає, суть її полягає в тому, що це, скажімо так, милостиня певна, тобто зібрати людей, які помоляться за твого покійного рідного, когось із рідні, а потім ти їх отак безкоштовно нагодуєш. Угу. І це абсолютно нормально і дуже добре. Коли залишали хустинки, я думаю, предки залишали їх із тим, щоб хтось їх взяв і потім користувався як звичайною своєю річчю. Тобто це також такий елемент милостині. Угу. А от коли залишають на могилках там цукерки, якусь їжу, це коректно? Я думаю, що коректніше віддати їх тим, хто цього потребує, і ми тоді будемо точно знати, що це милостиня конкретна. А пробачте, коли наливається чарка з горілкою, залишається на могилі, начебто для померлого, то йому це, ну, ніякої користі від цього немає загалом. Тобто навіть людина потребує допомоги саме молитовної, але їй замість цього наливають чарку з горілкою, я думаю, це не дуже приємно. Чого ще краще не нести на цвинтарі, знає моя колега зі служби новин Лілія Пархоменко. Вона поцікавилася, як готуються полтавці до поминальних днів. Що дізналася, давайте подивимося в сюжеті. Красиво, але небезпечно для довкілля. Так про штучні квіти говорить полтавка Раїса Булавацька. Ритуальні букети та вінки на могили близьких приносить нечасто. Якби у нас був вивіз сміття чи переробний комбінат, ми б спалювали, якусь продукцію виробляли. А так воно не перегниває, усе в землі. Проти штучних букетів та вінків на могилах близько 10 років виступає Українська греко-католицька церква. Священник Максим Кролевський каже, такі квіти не повертають до життя мертвих, але завдають шкоди живим. Потрібно за них молитися, потрібно за них, можливо, навіть щось пожертвувати чи вшанувати то в якийсь інший спосіб. Це, напевно, те кліше тієї комуністично-атеїстичної машини, яка хотіла щось взаміну за тих молитов, замість того священника людям дати чогось іншого, можна сказати, менш вартіснішого. Поруч із кладовищем продає штучні квіти пані Валентина. Таку продукцію реалізовує близько 2 років. Каже, попит не зменшується. У нас ще та традиція, що ми повинні віддати шану, дань і любов тим, хто у нас помер. І всі несуть квіти. Я чула про це, що не можна цих квітів носити, що церква каже, що це дуже великий гріх. Ритуальні вінки та кошики, говорить еколог Микола Рябика, шкодять довкіллю. Розкладаються штучні квіти більше століття. При спалюванні забруднюють повітря діоксинами, які викликають онкозахворювання. Ми не можемо встановити, з якого вони пластику зроблені, і таким чином ми не можемо в подальшому їх переробити. Адже ні відповідного маркування, ні відповідних якихось бірочок, нічого на них немає, і тому вони просто викидаються і спалюються. За словами Миколи Рябики, традиція покладання штучних вінків та квітів на могили походить із 90-х років минулого століття. У той час пластик був дешевим. Його масово використовували у промисловості. Жінка в сюжеті, посилаючись на думку церкви, сказала, що штучні квіти – це гріх. Чи є офіційна позиція православної церкви щодо штучних квітів? Чесно кажучи, я не знаю офіційної позиції, але я думаю, що от ті думки, які висказані у сюжеті, вони заслуговують певної уваги, оскільки з одного боку, звичайно, ми повинні віддати шану своїм померлим, але ж знову-таки, коли ми говоримо про християнство, то головна шана, по-перше, це за них молитва, а по-друге, я думаю, це достойне і чесне наше життя, а також життя їхніх нащадків, тобто наших дітей, онуків, тих померлих, які б, я думаю, хотіли бачити їх добрими, чесними і порядними людьми. Це по-перше. Але це дуже складно. Розумієте, принести вінок, покласти на могилу, випити чарку, закусити пиріжком – це набагато легше.
І людина думає, що цим вона віддала свою дань. Віддача мінімальна насправді. І тому, що, я думаю, слід добре подумати, перш ніж нести штучні квіти на кладовище. Мені здається, звичайно, краще нести живі квіти, оскільки навіть символіка живої квітки, вона більше християнська, скажімо так, ніж квітки штучної. Це питання до вас, Олександр Володимирович. Кому більше потрібно поминання померлих? Живим чи тим, хто пішов у інший світ, як вважаєте? Ну, теж як віруючий, то, звісно, тем, кто уже пошел, и тем, кто остался. Потому что те, кто остался, молится, он показывает свою любовь, покаяние, потому что бывает после смерти близкого, жизнь переворачивается таким образом, что мы невольно видим то лучшее, что у нас было. Говорят, что вот как бы, когда жили, не видели, не ценили, да, когда потеряли, оценили. Поэтому это еще и момент понимания, что ты понял, что ты переоценил. Ну, чтобы дальше уже не повторять тех ошибок. То есть очень тут ну, много составляющих можно взять. А ви що можете додати? Навіщо ми взагалі поминаємо померлих? Навіщо це потрібно? Насправді це потрібно і живим, і померлим. Тобто християнська віра, вона віра у живого Бога, який, згідно Священного Писання, є Богом живих і померлих. Тобто Богом тих, хто на цьому світі, і тих, хто з цього світу пішов. І, звичайно, людина, яка молиться, вона просить Бога за спокій душі свого рідного, вона заспокоюється і сама. Оскільки Господь, розумієте, відносини між живими і померлими людьми, вони починають будуватися зовсім не так, як між людьми живими. Тобто ми зараз з вами сидимо, спілкуємося, ми можемо прийти одне до одного в гості, поговорити. А коли людина переходить у світ померлих, коли душа відходить до Бога, то, скажімо так, основою оцього єднання з покійним є якраз Господь. Тобто ми через нього з'єднуємося, скажімо так, в молитві із людьми померлими. З'єднуємося, я маю на увазі, не в окультному розумінні цього, а в християнському, оскільки Христос як голова церкви, він голова церкви і цієї, що на цьому світі, і голова церкви тієї, що уже, скажімо так, у іншому вимірі. На жаль, всі ми тут лише гості, рано чи пізно доводиться прощатися з тими, з рідними, переживати втрату. Можна стверджувати, що віруюча людина переживає її спокійніше, ніж атеїст? Так, да, якщо чоловік віруючий, то, по крайній мірі, віра в те, що ну, душа близького чоловіка знаходиться на небі, или кто как назовет, в другом измерении, сейчас по-современному так проще понимают люди, это, конечно, дает возможность, дает надежду. Потому что надежда – это великое вообще-то чувство. Я не помню, кто из великих философов сказал, что если я верю в Бога, я ничего не теряю. Если я не верю в Бога, а Он есть, то я теряю все. То есть даже с этой точки зрения, то это дает человеку надежду. Потому что когда теряются близкие, особенно дети, эти утраты переживаются наиболее сильно, да, тогда закрывается смысл всей жизни. Ну, если подходить к смыслу жизни, родить детей, там, построить дом, как знаете, есть такая стандартная, все равно все помрем, да. И получается, что когда человек теряет смысл жизни, то он может и сам уйти из жизни. То, что ну, очень трудно бывает пережить, потому что смерть детей, оно психологически по переживаниям стоит на первом месте среди всех смертей. Поэтому если люди верят, то ну, я просто имею опыт консультирования матерей, у кого погибли или умерли дети, то это, конечно, тут слов просто нет. Розкажіть, будь ласка, про етапи переживання. Як психолог, можна по поличкам розібрати? Да, важно людям знати етапи переживання. Да, вони, это не просто видумки теоретиков, это чітко працює. Это, ну, хто переживав, мене слышить, поймет. Значит, перший етап – это шок. Ну, внезапно, когда особенно внезапна смерть, шок – это своего рода защита. Она по-разному проявляется. Человек может вообще... Бывают случаи, когда ну, люди говорят, что даже, в общем-то, не помнят, как похороны готовились, как хоронили, были в неком тумане. Это как бы защита. Другие люди переживают шок, они уходят в ступор и вообще ничего не делают, как бы вот застывают на месте. Это тоже дает возможность психике как-то собраться.
Есть люди, которые, наоборот, собираются и четко, как, ну, как автомат, делают свое дело. Но потом, також шок, коли людина... Ну, дело в том, что в стрессе есть три варианта выхода. Это беги, бей, замри. Да, как в природе есть такое у людей. Поэтому просто это зависит от психики людей. Так? Второй этап – это отрицание потерь. Это такой интересный этап, когда ну, такое ощущение находит, что вроде бы человек или на работе где-то сейчас, или вот он придет, или он удалился куда-то, он ушел. И иногда этот этап затягивается, и он тоже дает возможность развалиться. Я вот знаю случай, когда мать много лет писала письма дочке, и она была убеждена, что дочка уехала куда-то в командировку. Выводить из этого состояния человека может и не надо, потому что если он увидит реальность, мы не знаем, как он себя поведет. Третий этап – поиск замены. Вот тут вот этап, он опасный, ну как опасный, может привести к следующему. Если, допустим, умирает жена или муж, то человек, оставшись в одиночестве, может поспешно, компульсивно искать замену. Это не есть поиск пары. Вот в том смысле, в хорошем, когда человек осознанно понимает, что он ищет пару. И обычно люди пытаются найти похожее что-то, но оно не бывает, и очень часто такие браки распадаются. Поэтому нужен определенный этап, это где-то краще швидко не шукати, 2-3 года все-таки побыть. Следующий этап принятие гнев или истинное переживание потерь, когда вдруг на человека могут находить неконтролируемые слезы, паника. Это не поддается контролю сознательному. Ну, вот просто человек может спокойно день проводить, прийти вечером домой, и вдруг на него накатываются рыдания. Ну, рекомендация не сдерживать их, не стесняться, не бояться, потому что сдержанный стресс, он будет разваливать изнутри. Вот эти наши фразы «мужчины не плачут», все это ерунда, надо плакать, слезы – это снятие стресса. И четвертый этап – это принятие потерь. Вот сколько он длится, зависит от многих факторов. Насколько человек был близок, в момент смерти жили ли вместе или не жили, болел он, не болел, сколько лет. И, ну, это все относительно, но говорят, вот особенно такой жесткий период – это первый год, где-то 3 года. Ну, я знаю случаи, когда и 5, и 8 лет люди переживали за своих близких. Еще есть этапы, я вот интересный этап встретил в одной литературе – построение новых отношений с умершим, вот как отец Сергий говорил. Что это такое? Это вот тут проще верующим людям. Это как, если человек, допустим, ищет себе пару для жизни, или там родители рожают другого ребенка, то есть это выглядит таким образом, что вот, если я верю, что он там, ну, я могу беседовать с ним, не надо этого стесняться, в мыслях, в словах даже. Люди, ну, тут будет вопрос, люди надо бояться. Мне одна женщина подошла, говорит, знакомая, говорит, слушай, я с матерью своей разговариваю вслух. Я говорю, так разговаривай, что, в чем тут проблема. Люди бояться. Це не надо... є при ознакою якогось там відхилення, порушення, якщо людина говорить. От там нет. Тут надо смотреть, как это долго проявляется, как это влияет на жизнь человека. Потому что если просто вот у человека есть позыв там поговорить, он все равно чувствует, как бы вот. Есть такие ощущения, когда ну, присутствие человека в доме, вот такое какое-то невидимое присутствие человека в душе, ну его же не выкинешь, если долго. Коли, в яких випадках люди приходять до психолога після втрати близьких? Більшість все ж таки, мабуть, переживає це самостійно. Дело в том, что вот это и опасно, потому что когда человек самостоятельно переживает потерю, он может попасть под власть каких-то, ну скажем, мягко говоря, не совсем адекватных советов. Допустим, приходят иногда люди и говорят, слушайте, вот я не хочу выкидывать вещи, мне говорят, на 40-й день надо от них избавиться. Или вот насчет говорить, да, беседовать. Или там какой-то женщине сказали, не плачь на могиле сына, ты его расстраиваешь. Или там занавешивать эти зеркала,
или убирать фотографии. То есть как бы есть такие подходы, что если человек умер, надо убрать всю память о нем из дома, выкинуть все, но это обман себя. Оно будет все напоминать. Поэтому тут зачем нужен психолог? Психолог именно даст понять человеку, что все, что он переживает, если это не рушит его жизнь, он не впадает в истерики неконтролируемые, где уже, наверное, может нужна помощь других специалистов, это нормально. Даже это успокаивает людей. Даже выговорится. Потому что, понимаете, если приходит мать потерявшего ребенка, ну, їй щось таке говорити, навіть смисла нет. Як правильно вести себе з людиною, яка втратила близьких? Хороший вопрос. Чого говорити, чого не говорити? Бувають такі ситуації, що люди, ну, от чого не треба, я скажу, тому що дійсно часто зустрічається. От категорично не треба говорити, все обійдеться. Не треба говорити, всі вмирають. Ми це і так знаємо. Що в момент шока, в момент стреса... Які адекватні слова? Як правильно висловити людині співчуття? От я скажу, що не можна, так. Допустим, бувають, люди дзвонять і говорять такі фрази, ну, якщо потрібна допомога, обращайся, не працюй. Треба конкретно, от з чоловіком, хто пережив втрату, потрібно спілкуватися конкретно. Там, дай номер карточки, я перечислю гроші. Або я можу допомогти транспортом, або я можу допомогти приготувати їду. Или я могу там заказать там 40-у что-то, вот если человек, ну, находится в шоке, да. Дальше. Очень важно находиться с людьми, которые очень близки, кому доверяешь. Не надо лезть советами, не надо говорить «успокойся», не надо говорить, надо быть рядом. Вот хорошо помогает слова, просто позвонить и честно сказать, ты знаешь, слов нет, но я с тобой, вот даже так сказать. А вот эти слова, попытаться успокоиться. Еще, кто пережил потери, не надо обижаться на людей, которые вдруг не позвонили. Потому что я встречался с такими случаями, когда реально человек не знает, что сказать. Вот он сам в шоке, думает, ну что не скажу, вдруг там напортачу что-то такое. Как ставитися до снів, коли сниться людина, яка помогла? В народі говорять, що потрібно пом'янути. Як ставиться? Ви знаєте, взагалі це, скажімо так, тут не можна підходити і говорити в лоб, от як говорить Олександр Володимирович, тобто завжди потрібно дивитися індивідуально, але є, скажімо так, певні, ну, рамки, певні критерії, наскільки до цього можна відноситись. Іноді насправді буває так, що померлі сняться, і це якось спонукає людину до молитви за них. Скажімо так, молитись за померлих потрібно, ну, загалом завжди, навіть не зважаючи на те, сняться вони чи ні, з точки зору християнської. Іноді саме такі сни приводять людей до церкви, я тому свідок, неодноразово. Але потрібно також розуміти, що і самі сни, ну, це наскільки така тонка сфера, яку якось характеризувати взагалом дуже важко. Ми знаємо, наприклад, із досвіду святих отців церкви, такі думки, що із, взагалі з оцією областю сновидінь потрібно бути дуже обережними. Тому що під час сну наша воля, вона не діє. Наш розум, він також відключається, він відпочиває. Тобто людина, вона не може ніяк, ну скажімо так, відразу відреагувати на той чи інший сон. Навіть є така відома думка святителя Ігнатія Брянчанінова. Він говорив так, що людина, яка... Ну, тут говориться, звичайно, не тільки про сон, коли сниться померлий, а взагалі відношення до сну. Він говорив так, що людина, яка вірить своїм снам, вона схожа на людину, яка намагається догнати свою тінь. Тобто, поки є я, поки є людина, поки буде і тінь. Ну, і, звичайно, якийсь десь світло. Тобто, якийсь от щось світить. І, от. А якщо прибрати мене, не буде сна, не буде тіні. Маємо небагато часу, на жаль. За церковну традицію поминають не тільки після Пасхи. Для цього є особливі дні в році. Ми підготували календар цих дат. Давайте подивимося. Увага на екран. За церковною традицією для поминання покійних є кілька субот у році. Вселенська, М'ясопутна. Цьогоріч вона прийшлася на 10 лютого. Суботи 2, 3 та 4 тижня Великого посту. Троїцька поминальна субота. У 2018-му вона припадає на 26 травня. Та Димитріївська поминальна субота. 3 листопада.
9 травня традиційно вшановують пам'ять померлих воїнів. 17 квітня, на 9-й день після Воскресіння, Радониця, або, як її називають в народі, гробки. Олександр Володимирович, ви хотіли щось додати щодо снів? От бувають сни дійсно успокоїтельні. Мені от одна мама розказувала, їй во сні прийшов син, весь в білому, сказав: «Мама, мені тут добре, все нормально». Бувають сни, коли дійсно... Я не берусь судити, що це за сни, але ті сни явно десь як-то показують і успокоюють. Мама заспокоїлась. Так, окрім цих днів, є також традиція поминати людину на 3, 9 та 40 день. З чим це пов'язано? Поминання в ці дні пов'язані із, скажімо так, певними моментами церковного віровчення щодо посмертної участі кожної людини, кожного християнина. Взагалі, скажімо, щоб не вдаватися в деталі, які, я думаю, ну, ніхто з телеглядачів просто, мабуть, не запам'ятає, сама суть. От, з точки зору християнської, Бог, який є творець, який є любов і який є правда, і ми, які творіння, признані бути схожими на нього, і в цьому наше головне щастя. Коли людина на цьому світі, вона стала, скажімо, правда, любов, чесність для неї стала своїми, тобто людина сама чесна, правдива і здібна любити, то і людині біля Бога, який відкриває всю сутність, тобто людина після смерті бачить себе, як вона є насправді. Коли людина грішила, це не дуже, скажімо, людина від цього страждає. Тому що я не такий, як думав про себе. Господь після смерті дає можливість людині побачити себе без прикрас. Тобто не як ми тут себе виправдовуємо, якось бачимо краще, ніж є, а як є насправді, тобто правда про мене. На жаль, іноді правда про мене не завжди радує. Якщо близьким в перший час хочеться частіше ходити на цвинтар, ніж в оці встановлені дні? Я думаю, що це непогано. Угу. Звичайно, можна сходити на цвинтар, можна помолитись там, або просто, як ми вже говорили, віддати дань покійному. Тобто ми йдемо, і я думаю також, от, наприклад, варіант розмови зі своїм покійним, окрім молитви, це також непогано. Тому що це людина, вона нікуди не ділася, вона з Богом, але ж вона також якось, ми не можемо сказати про те, що світ померлих ніяк не реагує на світ живих. А я завжди говорю людям: слухайте серце, хочеш кожен день, ходи кожен день. Оно потім успокаивается і переходить другой. Мені треба дуже сильно слухати от ці всі, як забубони. Да? Ну, звичайно, тут повинна бути певна свобода кожній людині. Кожен це зробить по-своєму. Чи це буде 40 днів, чи це буде 9 днів. Да. Тобто кожен якесь собі правило таке він зробить. Це буде нормально. І на завершення, як правильно все ж таки поминати, як краще зробити? В першу чергу поминання – це молитва за покійного. В першу чергу. А далі у кожного по можливості. Тобто є можливість – це поминальний обід, є можливість – це, знаєте, дуже добре просто сісти в кругу близьких і згадати, от чим жила ця людина, коли це, наприклад, наші батьки, чому вони нас учили і чи це ми втілили взагалі в своєму житті. І, можливо, чому вчили нас, потрібно передати своїм дітям. І потім ще колись дітям розповісти про те, що в тебе були діда або бабуся, які жили отак, і хотіли, щоб і ми також жили, ну, якось також. Є що додати вас? Ну, хочу сказати, що не стесняйтесь обращатися до психологу, тому що зажатые переживання можуть дійсно перейти і в психічні розстройства, які потім лечити буде дуже складно. Дуже дякую вам за розмову. Ось така інформація на сьогодні. Поминання – це не пікнік на цвинтарі, це добрі слова, справи, думки і молитви про наших рідних. Напередодні поминальних днів у темі дня в ефірі Суспільного та Українського радіо «Олтава» ми консультувалися із священником отцем Сергієм Пашко та психологом Олександром Тимошенком. До зустрічі!